Мої вітання в ефірі телеканалу «Віка. Час контакту». Сьогодні мій співрозмовник – голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики Віктор Галасюк. Вітаю вас. Доброго дня. Поговоримо про нинішні реформи в Україні, зокрема промислові. Маю перше питання до вас. Минулого тижня в парламенті успішно ухвалили таку бюджет на рік прийдешній. Відбулася така бюджетна ніч. І ухвалили низку нововведень до Податкового кодексу. Які основні зміни чекають нас у 2018 році? Насправді, вперше за 25 років радикальній партії вдалося домогтися того, чого ніхто ніколи ще не робив в Україні. Встановити розстрочку сплати імпортного ПДВ на все виробниче обладнання на 2 роки. Це означає зняття, по суті, частини податкового навантаження для тих, хто створює нові виробництва в Україні, хто розширює існуючі виробничі потужності, створює нові заводи. Що це простою мовою? Це, по суті, безкоштовний 2-річний кредит від держави в гривні тому виробнику, який завозить обладнання для виробничих потреб в Україні. Це дуже важливо, бо це дозволить створити більш привабливі умови, щоб в Україну приходили інвестиції, тут створювались робочі місця, тут сплачувались податки. Також низку інших речей вдалося домогтися, в тому числі заморозити зростання земельного податку, щоб не відбувалося воно наступного року. Це теж дуже важливо для підприємців машинобудування, для промисловості в цілому. Тобто є певні перемоги. Це, до речі, є складовою промислового пакету реформ, який пропонує команда Радикальної партії. Дякую за відповідь. Також Радикальна партія ініціювала відміну імпортного податку для електромобілів. Це має суттєво, в принципі, підняти інтерес саме до цього виду транспорту серед споживачів. Наступним кроком має, я думаю, стати якесь забезпечення належної інфраструктури, зокрема доріг і зарядних станцій, так? Наша команда вже не один рік бореться за те, щоб звільнити всіх податків електромобілів в Україні, для того, щоб зробити їх значно дешевшими для українців, доступнішими. Ще в 2015 році ми з Олегом Ляшком домоглися зняття імпортного мита на електромобілі при їх ввезенні в Україну. Цієї бюджетної ночі ми домоглися зняття імпортного ПДВ і акцизу. Тепер, по суті, ми здешевили електромобілі майже на 30% для населення, і коли ви їх возите десь за кордону, тобто неважливо, нові чи не нові, вони дешевшими вже будуть майже на 30%. Це дуже важливо, це перший вагомий крок. Тільки завдяки зняттю мита, яке ми вибрали, ринок електромобілів в Україні зріс в рази, і Україна увійшла в топ-5 взагалі за розвитком індустрії електромобілів. Тому це дуже важливо, і ми вважаємо, що прийняття оцього пакету, який ми провели у Верховній Раді, дозволить Україні стати №1 за темпами розвитку електромобілів. Чому це важливо? Тому що електромобіль – це чисте повітря, це не треба купувати пальне України-агресора і у інших країн також. І це економія, бо заправка електромобіля коштує фактично в 15 разів дешевше, ніж традиційної автівки. Більш того, низка країн, наприклад, Норвегія з 25-го року взагалі забороняє нові автівки з традиційними двигунами на пальному, там, на дизелі, на бензині і так далі. Будуть тільки електроавтівки випускатися. Тобто це дуже важливо сьогодні Україні використовувати ці інноваційні тренди, екологічні тренди, робити доступними для людей і діяти на випередження. Бо якщо б ми це сьогодні не зробили, то через 10 років треба було б ламати голову і давати якісь пільги тим, хто возить старі європейські активки. Те, що, на жаль, дуже часто відбувається. Ми пропонуємо підтримувати інновації, підтримувати завтрашній день, а не наздоганяти постійно лідерів. Чи фіксували ви, чи який є нині попит саме на електромобілі в Україні? Так, насправді в Україні зараз понад 4 тисячі електроавтівок. Нещодавно їх ще було менше 2 тисяч, тобто дуже сильне зростання відбувається в обсягах, в показниках. Попит, за оцінкою експертів, зріс втричі. Я думаю, що після прийняття цих законів, коли ми зняли всі податки з електромобілів без виключення, я думаю, що цей попит зросте ще додатково, бо дійсно вони стають конкурентними за ціною з традиційними автівками, а з урахуванням тієї економії, яку вони дають на експлуатації, на користуванні, на заправці, на ремонті і так далі. Я думаю, що це дуже буде вигідно країні, і не дарма європейські країни навіть більше дають дотації тим, хто купує електромобілі. В Україні таких дотацій немає, так? На жаль, у бюджету немає коштів для того, щоб давати прямі дотації грошима, як це роблять в Євросоюзі, але ми вважаємо, що, по крайній мірі, треба звільнити від всіх податків. Якщо не можемо сьогодні дати дотації, то треба хоча б не брати з них податки і таким чином підтримувати інновації, підтримувати створення цієї екосистеми. А наступний крок – це будуть стимули якраз для виробництва, в тому числі електромобілів в Україні.
А як щодо зарядних станцій? Ну, їх не так багато, я так розумію. Я думаю, що це похідне питання, бо коли будуть автівки, буде попит і будуть створюватися ті зарядні станції. Це тільки питання часу, воно технічне, воно буде вирішено. Головне – зробити ці товари дешевшими для людей. Дякую за відповідь. Далі перейдемо до питання щодо великого резонансу законопроекту Радикальної партії «Купуй українське, плати українцям». Критики кажуть, що він все ж таки погіршує ефективність системи державних закупівель ProZorro і дає деякі необґрунтовані переваги таких певним виробникам. Як ви вважаєте, чи справді це так? Це стратегічно важливий законопроект, можливо, навіть один з найважливіших законопроектів за всю історію України. «Купуй українське, плати українцям». Його ініціювали ми з Олегом Ляшком, але підтримали нас понад 30 народних депутатів з усіх фракцій і груп без виключення, які стали співавторами цієї ініціативи. Кілька днів тому Верховна Рада підтримала його за 241 голос. Я думаю, що це дуже серйозна заявка на успіх, і цей закон потрібен кожному українцю. Чому? Тому що сьогодні наші з вами податки, велика їх частина витрачається через так звані державні закупівлі, коли держава купує товари, послуги за рахунок наших з вами коштів. Державні закупівлі – це 275 мільярдів гривень на рік. Це величезна сума. Це 12% нашої економіки. За оцінками експертів, до 38% цієї суми, тобто десь близько 100 мільярдів гривень, витрачається або на імпортні товари, або на товари з великою імпортною складовою. Показник імпорту в таких країнах, наприклад, як США і Японія, менше 5% на держзакупівлях. В Європейському Союзі менше 8%. А у нас, вдумайтесь, до 38%. Що це означає? Що купуючи за кордоном ту продукцію, яку Україна здатна виробляти і виробляє сама, а це стосується там вагони, трамваї, гелікоптери, турбіни, комбайни, сівалки і так далі, і так далі. По суті, на жаль, ми просто даруємо робочі місця за кордон, ми даруємо комусь економічний розвиток, успіх, податки, експорт, а собі залишаємо кредити, борги Міжнародного валютного фонду, закордонні поради, а подекуди навіть ультиматуми з-за кордону про те, що нам робити. Тому це історично важливий для української промисловості економіки законопроект. Він дозволить пришвидшити економічне зростання економіки. І Олег Ляшко називає його реактивним двигуном для української економіки. Чому? Тому що це мінімум плюс 1% до ВВП країни. Нещодавно президент виступав в парламенті і озвучував прогноз економічного зростання на цей рік. 1,7%. От коли ми приймаємо «Купуй українське» в цілому і запровадимо його, можете додати ще 1% до економічного зростання. Більш того, за оцінками експертів, він скоротить безробіття майже на 0,5% в країні. Тільки один закон. Можете собі уявити, який його ефект? Тобто, по суті, він надасть справедливо обґрунтовану ринкову перевагу українській продукції, тим виробникам, які використовують українську працю, платять зарплату українцям, да, сировину, енергію, матеріали, кредити і так далі. Це правильно, це справедливо. Більш того, є аналогічний міжнародний досвід. В Сполучених Штатах Америки з 1933 року, вдумайтесь, працює закон «Купуй американське», який передбачає, що ви навряд чи зможете продати свої товари на державних закупівлях в США, якщо маєте менше 50% локалізації. Простою мовою, якщо ви не маєте виробництва в США. Більш того, в США надають цінову перевагу власному національному виробнику, малому бізнесу, 12%. Тобто, якщо імпортне вигідніше на 11%, ніж американська продукція, все одно куплять дорожчу американську. То в цьому є суть закону. Ми з Олегом Ляшком і однодумцями пропонуємо цінову перевагу для української продукції 25%. Да, це вдвічі більше, ніж в Сполучених Штатах Америки, але ми вважаємо, що це обґрунтовано, адже проти нас сьогодні відбувається військова агресія. Більш того, ми показали, що закон повністю відповідає нашим міжнародним зобов'язанням, адже підпадає під дозволені виключення. Тобто мова йде про що? Мова йде про те, щоб для наших українських виробників відкрити додатковий ринок, який сьогодні, з якого їх витісняють закордонні конкуренти. Можна наводити ці приклади безкінечно. Київ купив польські трамваї ПЕСА замість львівських Електрон, замість одеських Татра-Юг. Міністр інфраструктури намагається дістати в Німеччині списані електрички замість того, щоб купувати нові на Крюківському вагонобудівному заводі. По всій Україні, на жаль, за державні кошти, за наші з вами кошти платників податків купують білоруські трактори, французькі сівалки, комбайни і так далі, замість того, щоб купувати в Харківського тракторного заводу, Херсонського машинобудівного заводу, Південмашу і так далі. Моторсіч, підприємство, яке виробляє гелікоптери, чудові гелікоптери. Держава чомусь купує європейські єврокоптери. Першого разу, до речі, за наполяганням нашої команди Олега Ляшка, держава буде закуповувати українські гелікоптери для рятувальників, рятувальну техніку цього року. Тому ми хочемо, щоб це було не виключення, а щоб це було системою. Бо коли ми за наші з вами кошти платники
платників податків, через бюджет купуємо українську продукцію, це значить, що ми даємо робочі місця нові нашим з вами сусідам, нашим з вами співвітчизникам. Значить, ми зберігаємо ці робочі місця, створюємо нові, підвищуємо рівень доходів всередині країни. Це дуже правильний стратегічний закон. Проти нього хто виступає? Виступають імпортери, виступають агенти впливу інших країн, виступають експерти, проплачені за рахунок грантів. За нього виступають всі виробники, роботодавці, промисловці, інвестори, платники податків. Тому ми, безумовно, на стороні українського виробника, українського споживача і громадянина. Я абсолютно переконаний, що ми втілимо цей законопроект і приймемо в цілому «Купуй українське, плати українцям». І цей реактивний двигун запрацює на користь кожного громадянина. Дякую вам за відповідь і за позицію. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі телеканалу «Віка» триває час контакту. Сьогодні говоримо про реформну ситуацію в Україні. Мій співрозмовник – голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики Віктор Галасюк. Наступне питання маю до вас все ж таки щодо цієї цього законопроекту «Купуй українське». То хто ж такий і чому, ну, власне, апелює до таких негативних сторін цього законопроекту? Кому це вигідно може бути? Вигідно виступати проти «Купуй українське, плати українцям» імпортерам, тим, хто з-за кордону сьогодні продає продукцію в Україну, тим, хто сьогодні входить в наш ринок, як ніж в масло. Бо ринок незахищений, виробники слабкі і ну, по суті, штучно тендери віддаються за кордон. Ви уявіть собі, в Києві купили 40 трамвайних вагонів польських, замість того, щоб купити українські, замовлення майже на 2 мільярди гривень. Ви знаєте, з якою перевагою виграли поляки? Вони запропонували на 1000 гривень дешевше. На 1000 гривень дешевше, і вони виграли 2-мільярдний тендер. Тобто це абсолютна ганьба, це антидержавницька позиція. Ми боремося за відміну цього тендера і за прийняття цього закону, який на майбутнє абсолютно це унеможливить. Тобто у тих, хто виготовляє українську продукцію з нашої сировини, платить зарплату українцям, енергія, матеріали, кредити, має бути природня перевага. Будь-яка розумна країна створює уваги перед усім умови для власного виробника, бо частина цих коштів повернеться, які заплачені держзакупівлі українському виробнику, вони повернуться в бюджет. Тобто гривню заплатили держзакупівлі, наприклад, українському виробнику, це значить в бюджет повернеться як мінімум 20-30 копійок у вигляді податків, кумулятивного ефекту і так далі. Коли заплатили гривню, поміняли на долари, євро, заплатили за кордон, це значить, що ці кошти, а яку вони користь принесуть Україні? Податків жодних, робочих місць жодних. Це годуємо економіку інших країн. Більш того, щоб ті долари і євро дістати, то це треба ще буде взяти кредит там в Міжнародному валютному фонді чи десь в іншому, і ще платити відсотки за кредити. Сьогодні в державному бюджеті друга за розміром стаття видатків – це тільки одні відсотки за обслуговування державного боргу. Вдумайтесь, набрали стільки боргів, що на рік 130 мільярдів гривень з бюджетних коштів наших з вами коштів, бо Маргарет Тетчер казала, немає коштів бюджету, є кошти платників податків. Так от наші з вами кошти йдуть на сплату боргів, боргів держави за кордонним кредитором і так далі. Замість того, щоб йти на українську промисловість і розвиток української держави. Ми пропонуємо, щоб кошти платників податків працювали на нашу економіку, на наш добробут, а не на закордонних виробників і не на закордонних кредиторів. Це абсолютно правильна державницька і фундаментальна позиція. Як ви тоді оцінюєте перспективи ухвалення цього законопроекту «Купуй українське, плати українцям» в другому читанні? Я оцінюю так, що він буде прийнятий в другому читанні, адже його підтримує і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Його підтримали в залі 241 народний депутат. Я впевнений, що підтримка до другого читання буде ще вищою. Він підтриманий перед тим був профільним комітетом майже одноголосно. Тобто це дуже серйозна державницька ініціатива, яка нарешті поставить державні закупівлі на службу українській економіці. Українську економіці на службу кожному громадянину. Це означає, що треба буде менше державі брати кредитів Міжнародного валютного фонду, це означає міцніша гривня, це означає стримування інфляції. Це фундаментально важливий закон, і саме тому навколо нього такі відбуваються величезні дебати. Це не дебати про там формулу, процедури чи якісь інші нюанси. Це дебати світоглядні, це протистояння ідеологічне, бо є люди, які відстоюють позицію, що Україна має слухатися МВФ, бути сировинною колонією, догоджати всім країнам навколо, вивозити, значить, експортувати іммігрантів там в інші країни, в Польщу і так далі. Позиція радикальної партії протилежна. Україна має бути виробником, має бути інноватором, має бути заможною для того, щоб не залежати від закордонних кредиторів. Це принципова позиція. Дякую за відповідь. Давайте перейдемо до теми індустріальних парків. Саме їх ви розглядаєте як одними з драйверами майбутнього економічного та промислового розвитку країни. Саме такий один індустріальний парк будується в нас в місті Золотоноша.
інша. Скажіть, чи це взагалі перспективний напрямок? Це дуже перспективний напрямок, адже таким шляхом йшли і Туреччина, і Польща, і Словаччина. І ми сьогодні приймаємо в парламенті законодавство, вже в першому читанні воно прийнято, про пакет інвестиційних стимулів для індустріальних парків, який дозволить вдихнути в життя в такі проекти, як індустріальний парк на Черкащині, про який ви кажете, і в багато інших індустріальних парків по всій Україні. Що таке індустріальні парки? Це коли є якась територія, де сьогодні немає виробництва, або є старе, зруйноване, закинуте виробництво, або ніколи там нічого не було, там нема робочих місць, податків, виробництва. Ми пропонуємо встановити спеціальні податкові стимули, гарантії, преференції для тих, хто прийде туди, побудує там виробництво, створить робочі місця, буде платити податки. Так от ми хочемо, щоб вони мали перший час, вони мали значно менше податки для того, щоб заманити в країну інвестиції, заставити створити робочі місця не в Туреччині, в Польщі чи в Словаччині, а в Україні. І ми бачимо, що така тактика є дієвою, наші сусіди її використовують. Ми бачимо, що Україні треба вчитися і робити те саме. І підтримка цих законодавчих ініціатив дуже висока. І це можливість буде для молодих черкащан після завершення університету, після закінчення університету знайти собі роботу. Не іммігрувати за кордон, а знайти роботу згідною заробітною платнею в себе вдома. Не руйнувати родини, розвиватися, бачити перспективу, заробляти, створювати родини, робити це в себе вдома. От на це спрямована ініціатива індустріальних парків. Дякую за відповідь. Маю ще одне питання щодо мораторій на сільськогосподарські землі. Це питання особливо хвилює всіх селян, жителів України. Верховна Рада минулого тижня своїм рішенням ще на рік продовжила все ж таки мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Як до цього ставиться Радикальна партія? Радикальна партія завжди стоїть на захисті селян, українських фермерів, і ми вважаємо, що фундаментально важливим сьогодні є не тільки питання мораторію, а сьогодні треба прийняти зміни до Конституції України. Ми, до речі, зареєстрували проект таких змін в парламенті разом з Олегом Ляшком, з Віктором Вовком, з нашими іншими колегами, який передбачає зміни до статті 41 Конституції, щоб раз і назавжди записати в Конституції, що основою аграрного устрою держави є фермерське господарство. Аналогічна норма діє в Польщі в Конституції, теж зафіксована. І завдяки цьому, завдяки її практичній імплементації, польські фермери виробляють товарної продукції на 23 мільярди євро на рік. Це шалена сума. Більш того, майже 1,5 мільйона фермерів в Польщі, і вони володіють в середньому земельними ділянками до 10 гектарів. 75% фермерів мають маленькі ділянки до 10 гектарів. Але вони там не животіють, не виживають, а вони там об'єднуються в кооперативи, вони переробляють свою сировину, яку вони вирощують, агропродукцію, вони її переробляють в готову харчову продукцію, вони її продають не тільки в Євросоюзі. Тобто оце є той підхід, який ми хочемо для України. Раз і назавжди зафіксувати, що господарем, хазяїном на українській землі є український селянин, український фермер, який на ній живе, який її обробляє, і жодні міжнародні компанії чи якісь інші сторонні суб'єкти не мають жодного стосунку до української землі. Це перше. Друге, це створити умови для розвитку кооперації на селі, розвитку фермерства. Саме тому ми внесли в парламент законопроект про аграрно-сировинний збір, яким ми пропонуємо ввести спеціальний податок на аграрних латифундистів, які вирощують, наприклад, зерно, ріпак, кукурудзу, інші товари, які продають їх за кордон, країна з того сьогодні нічого не має. Ми хочемо брати з них податок і спрямовувати його через спеціальний фонд бюджету на дотації тваринництву. Малим фермерам, тих, хто тримає до 20 корів, тоді дотація на кожну корову буде до 5 тисяч гривень. Це дуже вагома і співставна з європейським рівнем дотації. Ми вважаємо, що через це ми зможемо відновити тваринництво в Україні. Бо, на жаль, за останні 25 років поголів'я великої рогатої худоби в Україні скоротилось 8 разів. Це абсолютно неприпустимо. Це насправді економічна, безпекова, гуманітарна катастрофа на селі, яку сьогодні потрібно виправляти. Тому це другий пріоритет відродження тваринництва. Ну і безумовно, створення умов для агропереробки, для того, щоб наша сировина ставала готовою продукцією, щоб ми не закордонну пшеницю експортували, і навіть не борошна, да? А потім десь купували в Італії там спагетті. А навпаки, щоб ми робили готові продукти, замкнений цикл виробництва тут, і це все можна робити на селі. Тобто село може бути заможним, розвинутим, успішним, там може розвивати
займатися і промисловістю, в тому числі, і посилювати сільське господарство. Такий є підхід радикальної партії, який ми зафіксували в антикризовому плані розвитку економіки. До речі, я, якщо нашим телеглядачам цікаво, то я пропоную, щоб ви в інтернеті знайшли антикризовий план розвитку економіки радикальної партії. Ви зможете з цим системним, комплексним документом фундаментальним ознайомитися. І, будь ласка, надавайте ваші пропозиції. Ми будемо обов'язково їх включати і теж втілювати в життя. Дякую за пораду. На жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Нашим глядачам нагадаю, що ми були з головою Комітету Верховної Ради з питань промислової політики Віктором Галасюком. І дякую, що нас дивилися. До зустрічі. Дякую.